Сьогодні минув рівно рік від трагедії у Броварах. Тоді у результаті падіння гелікоптера ДСНС на території одного з дитячих садків міста загинули 12 людей. Серед них 5-річна дитина з матір'ю та ще двоє жінок. На борту гвинтогрила загинули всі. Тодішній міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський, його заступник та ще 10 людей, екіпаж та пасажири. Поранень та опіків зазнали 25 людей, серед яких теж є діти. На роковини трагедії мій колега Роман Барашев вирушив на місце падіння гвинтокрила та поспілкувався з тими, хто пережив той страшний день. Дивіться. Пішли, подивимося. Почали оздоблювальну роботу. Олександр показує, як триває відновлення дитсадка, на який рівно рік тому впав вертоліт. Де був гвинтокрил, тут горіло все. Все робиться, ніхто не гуляє. Грохіт, взриви, ну, хтось втратив свідомість на деякі секунди, потім опанували себе і почали виводити дітей. То за 2 хвилини всіх дітей було вивели, але ж на вулиці було холодно, діти роздягнені були і дим. То дітей пересаджували через забор і вели в навкруги в квартири до людей. Усе сталося торік, 18 січня, у Броварах на Київщині. Раз дітей сюди в школу вели, то було зразу видно дим і дуже паливо таке, їдкий запах був. За висновками будівельників, саме загоряння пального і накоїло лиха. Робило пальне. Висока температура, гвинтокрил був повністю заправлений. І горіло тут, звісно, жахливо все. На борту гелікоптера було 10 людей. Оперативна група на чолі з міністром МВС Денисом Монастирським прямувала на схід України. Загинули всі – 3 членів екіпажу та 7 пасажирів. Це Денис Монастирський. Я вважаю, це дуже велика втрата для України. Це був, напевно, один із прикладів, як повинен себе вести будь-який політик. Унаслідок падіння гвинтокрила загинули також 5-річна вихованка дитсадка «Джерельце», її мама та ще 2 жінки, які виходили з будівлі в момент авіакатастрофи. Минає не одного дня, щоб ми не згадували про цю трагедію. І Міланку дуже часто згадуємо. Поранень зазнали 25 людей, серед них і діти. Ми постраждали тут під час падіння гвинтокрила разом з донькою. Опіки обличчя, ноги, руки. Доньки так само, ноги, руки. Нас накрило полум'ям. Падаючи, я доньку вкрила собою, закривала неї від цього полум'я, але я собі потушила вогонь, який на ногах. На мені горіло все. Якимось чудом встали, вибігли від цього епіцентру. Дякую Богу, що ми не зайшли в садочок. Ми ці хвилинки, які ми постояли, врятували нам життя. 2 постраждалих досі перебувають у медзакладах за кордоном, розповідає директор. Надія з донькою уже повернулися додому після лікування в Австрії. Нам робили дуже багато пересадок шкіри, курси реабілітації, все ми проходимо тут в Україні, у нас в Києві, в Броварах. Дитині потрібна в майбутньому операція на руку, тому що в неї якраз права ручка постраждала дуже сильно. І мама, і дочка вчилися знову ставати на ноги, працювали з психологами. Ми неї самі з чоловіком разом вдвох ставили на ноги. Зараз бігаємо. Бігає, ходить на карате і на танці. На допомогу рятувальникам того дня прийшли містяни, зокрема студенти та школярі. Сестра каже, що упав вертоліт біля мого дитсадочка. Я ж набрав своєму другу Андрію, який живе прямо впритик. Він каже, що так, то є така інформація, і якщо зможеш, приходь, допомагай. І почали потроху допомагати, де нам потрібно. Занесли йому трьох дітей, його мама і він почали давати першу медичну допомогу. Відкриття дошкільного закладу заплановане на початок наступного року. Там досі триває реконструкція. Будівельники кажуть, руйнування дуже серйозні. Ця температура дала, вона порушила структуру бетону. Плити перекриття підвальні, вони всі були полопані. Олександру перші дні повномасштабного вторгнення захищав Бровари у лавах тероборони. Дістав контузію та поранення ноги. Нині працює над відновленням дитсадка. На нові вікна вже поміняні. Зроблені теплі підлоги в групах, щоб діткам тепло було.
Торік у листопаді представники ДБР завершили розслідування за фактом авіакатастрофи. Чиновникам управління авіації ДСНС повідомлено про підозру у порушенні правил безпеки польотів, що спричинило загибель людей та велику матеріальну шкоду. Після того, як вони ознайомляться зі звинуваченнями, матеріали передадуть до суду. Євген Онопрієнко, Роман Барашев, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.